Усім привіт! Мене звати Бекір Аблаєв і це освітній курс «Кримські татари. Історія, культура, мистецтво». Сьогодні ми поговоримо з вами про політичні, економічні і соціальні процеси, які відбулися в історії кримськотатарського народу минулого століття. Ми з вами поговоримо про встановлення радянської влади на території Криму, ми поговоримо про Другу світову війну, ми поговоримо з вами про депортацію кримських татар і, звичайно, поговоримо про національний рух кримськотатарського народу. І почнемо ми з встановлення радянської влади на території Криму. Революція 1917-1920 років була для Криму дійсно страшною. Загиблих внаслідок бойових дій та червоного терору кримчан обраховують десятками тисяч. В листопаді 1920 року врангелівські війська були розбиті та евакуювалися до Туреччини. В Криму остаточно була встановлена радянська влада. Навесні 1921 року Крим відвідав член колегії Народного комісаріату національностей Мірсаїд Султан Халієв. Реальність, яку він спостерігав, його жахнула. В доповіді Йосипу Сталіну він писав про помилки, допущені саме більшовицькою владою в Криму. Встановити нормальне життя, за словами Султана Халієва, може низка заходів. Передусім, декларування Криму автономною Радянською Соціалістичною Республікою з Конституцією. 13 травня 1921 року на обласній конференції кримських татар-більшовиків було прийнято постанову, в якій зазначалося, що революційно доцільною державною формою для Криму є проголошення його інтернаціональною республікою, що входить в Російську Федерацію. Іншої точки зору дотримувались члени кримськотатарської партії Мілі Ферка. Це був Асан Сабрі Айвазов, Бекір Чубанзаде, Ахмед Озянбашлы і Халіл Чапчакчі. Вони висували вимоги щодо створення в Криму національної республіки з повноваженнями повної автономії. 18 жовтня 1921 року постановою Всеросійського Центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів було створено Кримську соціалістичну радянську республіку автономію у складі Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. 10 листопада була прийнята Конституція, і державними мовами стала російська і кримськотатарська. На 13-му з'їзді більшовицької партії у квітні 1923 року було проголошено політику коренізації. Вона проголошувала принципи пріоритетного розвитку національних верств, а в Криму набула характеру татаризації політичного та суспільного життя. Почалося активне вивчення власної історії, культури, мови і традицій кримських татар. Було відкрито національний театр. Особливо яскрава політика коренізації проявилась в освіті. Було створено систему школи першого ступеня, другого ступеня, професійна освіта, технікуми, вузи з викладання рідної мови. В національних школах почали застосовувати нові програми, виникла жіноча освіта. Основною освітньою системою стали сільські школи першого ступеня. Вплив більшовицької ідеології на той час в національній освіті був незначним, а частка комуністів серед кримських татар була досить жалюгідною. В 1925 році лише 7% членів Кримської організації большевицької партії були з числа кримських татар. Новий імпульс системи національності і система національної освіти отримала в 1929 році у зв'язку з необхідністю підготовки національних кадрів для сільськогосподарських і промислових підприємств. Розвитку національної освіти отримала також за сприяння та перехід діловодства на кримськотатарську мову. Це вже була не лише мова в сільських поселеннях, а умова і фактор для участі в суспільному і політичному житті Криму. В 1925 році розпочали зйомки фільму «Алім», до створення якого залучилися найбільші діячі кримськотатарської культури. В основу фільму покладено п'єсу кримськотатарського поета і драматурга Умера Іпчі, за якою український поет Микола Бажан написав сценарій. Директор Бахчисарайського музею Усейн Боданинський став художником-консультантом фільму «Алім». В створенні брали участь і інші відомі представники кримськотатарської культури. І це була його головна новизна. На головній ролі режисер Георгій Тасін запросив кримськотатарських акторів. Роль Аліма блискуче виконав перший народний артист Кримської РСР Хайрія Мірзаде, а головну жіночу роль в фільмі зіграла його дружина, красуня Асія Емірзаде. У 1925 році відбулася серйозна археологічна та етнографічна експедиція по Криму. Збереглись щоденники директора музею Усейна Боданинського. Він фіксував у них все найважливіше. З нього дізнаємось, що експедиція проїхала 500 верст, відвідала 64 населених пункти Криму. За 42 дні зібрано близько 150 етнографічних побутових предметів, 50 епіграфічних пам'яток у вигляді окремих рукописів. Записано близько 1000 зразків народного фольклору, сфотографовано 200 пам'ятників, замальовано 300.
До складу експедиції увійшли такі відомі кримсько-татарські діячі, як Осман Акчакракли, історик і епіграфіст, до завдань якого входило історичне і економічне вивчення, запис фольклору. Окрім цього, це був і Асан Ріфатов, який вів нотний запис пам'яток усної народної музики, збирав старовинні музичні інструменти. Тобто таким чином можна констатувати, що кримсько-татарські діячі в нових політичних реаліях вивчали власну історію і власний кримсько-татарський фольклор. Але тривав час, і політичний курс в радянській владі змінився. Так, у 1931-1937 роках на території півострова з'явилася низка національних районів, кримсько-татарських, серед яких було лише 6. Тож коренізацію, а в Криму вона набула, як ми говорили, татаризацію, було згорнуто не лише в глибину, а й в ширину. Проте ще на початку 1930-х років ситуація більш-менш у виступах партійних діячів виглядала майже у позитивному ключі. Але надалі були вже досить негативні зміни. Що ми можемо говорити про репресивну політику радянської влади по відношенню до кримських татар? Боротьба радянської влади із місцевим націоналізмом, репресії проти діячів культури не оминули, звичайно, і Кримський півострів. У травні 1928 року вперше в історії радянських національних республік було засуджено і розстріляно голову Кримської ССР Вілі Ібраїмова. Незабаром після його страти було відкрито справу проти партії Мілі Фірка, про яку ми згадували раніше, і як наслідок репресовано більше як 60 осіб. Потім відбулася насильницька колективізація і розкуркулення. Наприкінці 1929-го, початку 1930-х років в Криму під час колективізації проводився наступ на кримсько-татарське селянське господарство. Оголошених куркулями жителів Криму виселяли у віддалені райони країни. Ця політика викликала спротив кримських татар і зумовила селянські виступи. Найбільш відомим є Алакатське повстання 1929 року, яке було жорстко придушене і спричинило по собі нові хвильові репресії. У другій половині 1929 року Народний комісаріат внутрішніх справ провів в Криму операцію з виявлення так званих неблагонадійних елементів. В селі Ускут діяв такий собі Попов, який зміг переконати місцевих мешканців виступити проти колективізації, після чого склав і передав до НКВС списки селян, які не бажали йти в колгоспи. Селян Ускута і сусідніх селищ, що повстали проти режиму, заарештували. За списками провокатора схопили близько 800 осіб, 42 людини розстріляли, інших засудили до різних строків позбавлення волі. У першій половині 1930 року репресії продовжились. В 1934 році чистками піддали школи другого ступеня. В Кримському педінституті репресували його директорів Асана Шумена, а потім Мустафу Бекірова. Тобто, таким чином ми бачимо, що репресивна політика радянської влади по відношенню до кримських татар перейшла в активну фазу. У липні 1937 року партійними постановами по всій країні створювалися трійки. Це органи на місцях, які виникли для проведення операцій проти, так би мовити, антирадянських елементів. Складались вони з 3 осіб – начальника, секретаря та прокурора. Рішення виносились трійкою заочно, за матеріалами справ, що надавалися органами НКВС, а в деяких випадках, увага, і за відсутністю будь-яких матеріалів, просто за списками заарештованих. Процедура була довільною, протоколів не велось, за мінімальною доказовою базою, а часто і за її відсутністю, можна було репресувати чимало представників еліти кримсько-татарської і не тільки кримсько-татарської. І це, звичайно, такий процес набув відкритості і простір для масових репресій. Що говорити про Крим? Тут ми можемо сказати, що в Криму на той час було заарештовано декілька високопосадовців з кримсько-татарської партійно-владної еліти та інтелігенції. Арешти розпочали ще у другій половині 1936 року, а навесні 1937 року ув'язнили авторитетних діячів культури, редактора газети «Яни Дуня» Тейфука Бояджиєва, письменника і педагога Асана Сабрія Айвазова, філолога Османа Акчакракли та інших відомих кримсько-татарських діячів. Усіх їх звинувачували у антирадянській політиці і контрреволюційній націоналістичній організації. Вочевидь, ми тут впевнено можемо сказати, що готувався великий політичний процес проти кримських татар. Хоча склад заарештованих був представницьким, проте потрібен був керівник цієї містичної організації, вагома політична фігура. І така постать знайшлась. Ним став один з лідерів автономії, голова уряду Кримської СР Абдураїм Самедінов. 17 вересня 1937 року його скупили, а за декілька днів виключили з партії.
Після Самєдінова продовжилися арешти впливових діячів кримськотатарської політичної і культурної еліти, заступника директора науково-дослідницького інституту татарської мови і літератури Якуба Азізова, Умера Епчі та інших впливових кримськотатарських діячів. У звинувачувальних висновках членів керівної групи зазначали, що створена ними контрреволюційна пантюркістська націоналістична організація ставила за мету насильницьке повалення радянської влади, відторгнення Криму від СРСР і встановлення буржуазно-націоналістичного устрою. 17 квітня 1938 року переважну більшість звинувачених засудили до найвищої міри покарання – розстрілу. Наслідки цієї масштабної трагедії кримськотатарський народ відчуває і до сьогодні. Крим і кримські татари в Другій світовій війні. Вторгнення нацистської Німеччини стало несподіванкою для керівництва Радянського Союзу. Домовленості про ненапад, дружбу та взаємодопомогу, привітальні телеграми, якими обмінювалися Гітлер і Сталін, все було перекреслено ще вранці 22 червня 1941 року, коли німецькі війська атакували кордони СРСР. Вони здійснили бомбардування декількох населених пунктів, зокрема і Севастополя. Для Німеччини оволодіння Кримом і взагалі Кримським півостровом відкривало можливість контролювати Чорне і Азовське моря, наблизитися до нафтоносних районів Кавказу і здійснювати політичний тиск на Румунію, Туреччину і Болгарію. Півострів є відмінним плацдармом для базування авіації, тому захоплення Криму в планах німецького командування віддавалось особливе значення. Вже в листопаді 1941 року радянські війська були змушені залишити півострів. Таке становище справ менше за все було зумовлене відсутністю особистої мужності радянських солдатів. Основна причина невдач – це непідготовленість керівництва Радянського Союзу до війни. Окрім того, передвоєнні репресії по відношенню до командного складу знекровили армію. Ось як змальовує у своїх спогадах події першого етапу боротьби за Крим рядовий 51-ї армії кримський татарин Абдураман Барієв. Його свідоцтво дає чітке уявлення про рівень підготовленості армії і про те, в яких умовах опинились люди, які кинули у м'ясорубку війни. Цитата. У всьому батальйоні придатних до роботи було роздано 18 гвинтівок. Інші 700 солдат з батальйону стояли перед німцями з лопатою і киркою. Спротив був марним. На Кримському фронті радянська армія розсипалась. Солдати або загинули, або потрапили в полон. Невелика частина перебігла до партизанів в ліс. 8 травня 1942 року зненацька для військ Кримського фронту німецька армія перейшла в наступ. Головний удар німців припав на одну слабо навчену дивізію. Авіація з противника паралізувала зв'язок. На третій день супротивник відрізав шляхи відступу основних сил. За 12 днів фронт перестав існувати. З 250 тисяч радянських бійців 28 тисяч загинуло і 170 тисяч потрапило в полон. Велика поразка радянських військ на Керченському півострові поставала в безнадійне становище захисників Севастополя. Гарнізон оточеного міста стійко тримався до кінця червня 1942 року. Коли ставка Верховного Головнокомандуюча дозволила евакуювати війська, було вже надто пізно. За час оборони Севастополя з 30 жовтня 1941 року по 4 липня 1942 року загинуло 156 тисяч його захисників і не менше 90 тисяч потрапили в полон. Кримський півострів майже на 2 роки був окупований німецькими військами. Потрясіння, шок – це все переживали кримчани, раптово опинившись обличчям до ворога. Ми говоримо саме про німецьку окупацію Кримського півострова. Прихід німців на Кримський півострів супроводжувався терором, вбивствами мирного населення, вилученням продуктів харчування, одягу, всього необхідного. Право розстрілу надавалось кожному німецькому військовослужбовцю, так як згідно із розпорядженням Гітлера, солдат і офіцерів знімалася відповідальність за поведінку по відношенню до населення захоплених на сході районів. Насилля було не єдиним методом, якими використовували окупанти. Правильніше говорити, що окупаційна політика німців була політикою батога і пряника. Вони шукали союзників серед всіх прошарків населення і національних груп. Дозволялося створення національних комітетів, які опікувалися школами, театрами та споживчими кооперативами. В окупованому Криму нацисти намагалися встановити старий добільшовицький порядок. Крим став чимось на кшталт Таврійської губернії, про яку ми говорили на минулих відеолекціях. Її було розділено на повіти згідно з дореволюційним поділом. Викладання в школах проводилось за дореволюційним підручником. Роль головного пропагандиста окупаційних військ виконувала преса.
Найбільш впливовою і масовою газетою нової влади була «Голос Крима», видавцем якої виступало Сімферопольське міське управління. Редактором став Олександр Булдєєв. Перший номер газети вийшов 12 грудня 1941 року. В газеті публікувались матеріали про військові дії, перемоги німецької армії і, так би мовити, нове життя в Криму. Тут, звичайно, треба зазначити і про партизанський рух в Криму. Партизанський рух в Криму розгортається в драматичних умовах загальної непідготовленості до війни і перших поразок восени 1941 року. 23 жовтня 1941 року Кримський обком ВКПБ ухвалив рішення створити міські комітети оборони в Сімферополі, в Севастополі і Керчі. Було затвердження командування партизанським рухом, командуючий Мокроусов і комісар Мартинов. Боротьба кримських партизан проходила в складних умовах. Для розвитку партизанського руху підходив лише гірський район, порізаний великою кількістю доріг і стежок. Тут дислокувались основні сили партизан. Серйозних помилок припустилося при створенні партизанських баз. Продовольчі бази окремих загонів створювалися на місцях майбутніх бойових дій. Під час їхнього комплектування було порушено принцип конспірації. І саме тому чимало з них викривалося і винищувалось. В політиці партизанського руху брали участь і кримські татари. Відзначимо, що після прийнятих рішень серед нового керівництва партизанського руху з'явились і представники кримсько-татарської партійної верхівки, які на початковому етапі були відсутні. Як було визнано, це стало однією з причин невдач першого етапу партизанського спротиву. Полковник Лобов писав в донесенні в центр: ніхто з керівників зовсім не врахував того, що корінне населення Криму – татари, і, відповідно, необхідно було залишити в лісах авторитетні фігури з татар для постійного зв'язку і роботи серед татарського населення. Серед тих, кого направляли в партизанські загони, були кримські татари. Це Ріфат Мустафаєв, третій секретар обкому ВКПБ, Нафе Білялов, комісар і заступник політичної частини, секретар Ялтинського райкому партії Мустафа Селімов. У міру послаблення своїх позицій на фронті німці посилювали терор проти мирного населення в тилу. Каральні операції супроводжувались жахливими подіями і злочинами. Однією з найбільших трагедій стало знищення кримськотатарського села Улу-Сала. 21 січня 1943 року при виході з села Улу-Сала карателі підпалили будинки. І саме так місцеве населення, звичайно, було винищене. Тут ми вже говоримо про звільнення Криму і Кримського півострова. Перші спроби вигнання німецьких окупантів з Криму були здійснені наприкінці 1943 року. А з 31 жовтня по 11 грудня тривала Керченсько-Ельтигенська операція, а з 1 по 5 листопада бої на Перекопі під час Мелітопольської операції. 8 квітня війська 4-го Українського фронту перейшли до штурму потужних укріплень німців, що знаходились на Кримському півострові. І тут же зазначити треба, що протягом 12 квітня війська Українського фронту звільнили 314 населених пунктів. Наприклад, 13 квітня 1944 року були звільнені Сімферополь, Євпаторія і Феодосія, вже через день Бахчисарай, Судак і Алушта. 15 квітня частини 51-ї армії вийшли до зовнішнього оборонного обводу Севастополя, останньої надії ворога. І, звичайно, це місто теж було звільнено. Однією з актуальних проблем і питань, яка культивується в українському суспільстві і в світовому суспільстві, це участь кримських татар в Другій світовій війні. Взагалі, є маніпуляційним твердженням про те, що увесь кримськотатарський народ був колабораціоністом і допомагав німецьким військам захоплювати радянські території. До перемоги над Німеччиною дожили і пізніше були депортовані 9 тисяч кримськотатарських солдат і офіцерів. За військові подвиги в роки війни звання двічі Героя Радянського Союзу удостоївся кримський татарин Аметхан Султан. Звання Героя Радянського Союзу отримали з числа кримських татар Абдуль Тейфук, Абдураманов Узаїр, Сейтвеліїв Сейтнафе, Решидов Абдураїм, Абілов Фетіслям. Аналіз змісту нагородних листів, який здійснив історик і соціолог Рефік Курцеїтов, показав, що з 1941 по 1945 роки 21 військовослужбовець числа кримських татар були 24 рази представлені до звання Героя Радянського Союзу. З них 4 людини були представлені двічі. До звання двічі Героя Радянського Союзу був представлений і удостоєний лише Аметхан Султан. Однією з найскладніших тем для розуміння є тема колабораціонізму у Другій світовій війні. Питання стосується військового, політичного, соціального співробітництва із німецькими окупантами. В радянський час до громадян колабораціоністів застосовували термін «зрадник» та
пособник ворога. Колабораціонізм в роки Другої світової війни був явищем розповсюдженим і мав місце в кожній окупованій країні. Протягом нетривалого часу Вермахт створив чисельні національні легіони із слов'янських, кавказьких, прибалтійських, середньоазіатських народів і окремі російські козацькі військові частини. І саме тому звинувачувати один народ в колабораціонізмі є недоречним. Ці роздуми про колабораціонізм не варто сприймати як можливість виправдати тих, хто брав участь в каральних операціях проти мирних громадян. Їм немає пробачення, і багатьох з них рука правосуддя наздогнала вже під час війни, а когось і в наступні роки. Але ці трагічні події, які відбулися із кримськотатарським народом, є по суті своєю несправедливими політичними процесами і справжнім геноцидом по відношенню до корінного народу Криму – кримських татар. І зараз більш детально про депортацію кримських татар. Поговоримо про депортацію кримськотатарського народу 1944 року. 10 травня 1944 року нарком внутрішніх справ Лаврентій Берія вніс на розгляд Йосипу Сталіну проєкт рішення Державного комітету оборони про виселення всіх татар з території Криму. Підписана Сталіном постанова про кримських татар від 11 травня 1944 року стала фатальним для цілого народу. Вона звинувачувала багатьох кримських татар у зраді батьківщині, дезертирстві з частин Червоної армії і участі у німецьких каральних загонах, ухваливши виселити всіх. Рано вранці 18 травня 1944 року у всіх населених пунктах Криму до вигнання кримських татар приступили офіцери і бійці НКВС і радянської армії. Вони заходили в будинки кримських татар, оголошували про виселення, на збори давали кілька хвилин. З усіх боків півострова до вузлових залізничних станцій потягнулися вантажівки з нещасними людьми, яких силою заганяли у товарні вагони. Куди їх вивозили, навіщо, люди не знали. Вже 20 травня комуністи рапортували про успішну акцію виселення і подавали відомості про майно кримських татар. Основну частину кримських татар було депортовано до Узбекистану. Вигнані кримські татари отримали статус спецпереселенців. Вони перебували на обліку і були зобов'язані реєструватися на комендатурах, органах влади в місцях спецпоселень. Кримські татари, які поверталися з фронту, також прямували до місць вигнань. За даними відділу спецпоселень НКВС СРСР, в листопаді 1944 року в місцях виселення опинилося 193 865 кримських татар. Серед них в Узбекистан попало 151 136 осіб, в Марійській АРСР – 8597, в Казахській РСР – 4286. Решта було розподілено для використання на роботах до Молотовської, Кемеровської, Свердловської, Іванівської, Ярославської областях РРФСР. До цього числа не увійшли майже 6 тисяч ув'язнених безпосередньо до ГУЛАГу під час депортації. Перші місяці вигнання були найстрашнішими в житті народу. Побут депортованих був тяжким, смертність високою. За даними НКВС Узбекської РСР, за перші з моменту депортації півроку кримські татари в Узбекистані 1944 року померло 16 052 кримських татар, а за 1945 рік – 13 183 кримських татар. Таким чином, в перші 1,5 роки після депортації в Узбекистані померло майже 30 тисяч кримських татар. Хоча зараз деякі науковці, історики говорять про іншу цифру і про інший відсоток – майже 40% населення кримських татар. Указ Президії Верховної Ради СРСР від 26 листопада 1948 року посилив режим заслання. Переїзд в сусідній район дозволявся тільки за наявністю виклику від близьких родичів. Виїзд за межі місця поселення в перший раз карали 5-денним арештом, а повторне порушення розглядалося як втеча з місця заслання і каралося 20 роками ув'язнення. Кримськотатарських спецпереселенців на нових місцях ніхто не чекав. Місцеві жителі, отруєні радянською пропагандою, насторожено і вороже ставилися до прибулих вигнанців, називаючи їх зрадниками і ворогами. В цей час Крим заселявся новими жителями. Це були в основному переселенці з Росії, менше з Української РСР. Багато з них заселялися в будинки кримських татар, для інших будували житло. У Криму стиралися усі знаки, які якимось чином залишали пам'ять про кримсько-татарський Крим. Змінилася топоніміка,
Більшість населених пунктів, що мали кримськотатарське походження, були замінені російськими. Знищувалися пам'ятки кримськотатарської історії та культури. У вересні 1948 року на сесії Академії наук СРСР було покладено початок кампанії з перегляду історії Криму. 25 червня 1946 року Верховна Рада Радянської Росії прийняла закон, яким затвердила перетворення Кримської РСР на Кримську область. Згодом вона була передана зі складу РФСР до складу УРСР указом Президії Верховної Ради СРСР від 19 лютого 1954 року, враховуючи спільність економіки, територіальну близькість і тісні господарські та культурні зв'язки. Що стосується проблеми депортованих народів, дуже точно написав про це історик Павло Полян. Цитата: «Несправедливість в самому прецеденті покарання народів, що підміняли судові розгляди проти конкретних осіб. Незалежно від будь-якої статистики, приписування колективної провини і застосування колективного покарання за ознакою етнічної приналежності є серйозним злочином проти людяності на рівні з взяттям і розстрілом заручників». Спочатку переважним настроєм депортованих було відчуття пригніченості. В кінці 1940-х років пройшли арешти представників кримськотатарської інтелігенції, а біля витоків національного руху встали ті, хто належав до колишньої державної еліти кримськотатарського народу – партійні працівники, військові, письменники. Ще за життя Сталіна в їхньому середовищі відбувалося обговорення варіантів дій, які б спонукали владу повернути кримськотатарський народ в Крим. 5 березня 1953 року тиран помер. Для депортованих народів смерть Сталіна була пов'язана із надіями на звільнення і заслання і повернення на батьківщину. У доповіді Микити Хрущова на 20-му з'їзді КПРС в лютому 1956 року було сказано про несправедливість, допущену по відношенню до виселених народів. А указ Президії Верховної Ради СРСР від 28 квітня 1956 року про зняття обмежень щодо спецпоселень з кримських татар, балкарців, турок, громадян СРСР, курдів, хемшилів і членів їхніх сімей, виселених в період Великої Вітчизняної війни, скасував режим спецпоселень цих народів і звільнив їх від нагляду. Зняття обмежень не тягло повернення майна, конфіскованого при виселенні, і повернення з місць, звідки люди були вигнані. Активні представники кримськотатарського народу стали звертатися до вищих державних органів з проханням про повернення кримських татар на батьківщину. В одному з перших таких звернень в листі кримськотатарських комуністів, членам президії ЦК КПРС, ставилося питання про повернення кримських татар на батьківщину. Однак ні це, ні наступні листи до успіху не привели. Відповідь влади – зняття з кримських татар статусу спецпереселенців не дає права на повернення в батьківщину. У листопаді 1956 року було прийнято постанову Політбюро ЦК КПРС про відновлення національних автономій калмицького, карачаївського, балкарського, чеченського і інгуського народів. Почалося повернення цих народів в місця колишнього проживання. Кримські татари такої можливості не отримали. До осені 1957 року в різних місцях проживання кримських татар виникла мережа ініціативних груп. Завдяки їхній діяльності у вищі органи влади направлялося звернення, підписані десятками тисяч людей. У березні 1958 року активісти руху добилися зустрічі із заступником голови Ради міністрів СРСР Мікояном. Після бесіди вони розповіли співвітчизникам про те, що кримські татари незабаром будуть повернуті на батьківщину. Однак досвідчений кремлівський апаратник обдурив делегатів. Крім репресій проти учасників зустрічі, це аж ні до чого не привело. У 1959 році було направлено нове звернення до ЦК КПРС з 10 тисяч підписів. Тут ми вже говоримо про розвиток національного руху кримських татар, його зародження в 50-ті роки і на початку 60-х років. Тут слід вже сказати про національний рух кримських татар. Якщо у 1950-х роках в долі кримських татар нічого критично не змінилося, а незабаром вже почалися арешти. 11 жовтня 1961 року завершився судовий процес, який увійшов в історію як перший політичний процес проти кримських татар після сталінського часу. У цей день Ташкентський обласний суд виніс вирок у справі Енвера Сеферова і Шевкета Абдурахманова. Вони звинувачувалися в тому, що підготували і поширювали листівки з вимогою повернути кримських татар на історичну батьківщину та із закликом до кримських татар боротися за повернення в Крим. Це було розцінено слідством як антирадянська діяльність. Вирок був суворий – 7 і 5 років ув'язнення у таборах посиленого режиму.
У серпні 1962 року відбувся новий політичний процес проти кримських татар. Справа Марата Омерова і Сейдамзи Умерова, які були лідерами організації кримськотатарської молоді, слухалася у Верховному суді Узбекської РСР. Вирок був таким: Омерова позбавити волі на 4 роки у виправно-трудовій колонії посиленого режиму, Умерова на 3 роки там же. Починаючи з 1964 року в Москві діяло неофіційне представництво кримських татар, склад якої постійно змінювався. Вони займалися передачею в урядові установи звернення від кримських татар. Керівники руху, люди в основному старшого покоління, прагнули надати руху лояльний до радянської влади характер. Але вже в 1960-ті роки все більшу роль в Русі відіграють саме молоді люди, які виросли в місцях заслання. Вони не мали досвіду радянської кар'єри, з дитинства зазнали безправ'я і свавілля влади, вони були налаштовані куди більш радикально. Те, що старші представники національного руху називали помилками радянської влади, молоді активісти називали справжніми злочинами. Найбільш яскраві представники цього покоління національного руху – це Мустафа Джемілєв, Айше Ситмуратова, Решат Джемілєв, Ролан Каді, Айдер Барієв, Зампіра Асаунова, Юрій Османов та інші. Влада відреагувала жорстко на виступи кримських татар. 27 серпня 1965 року понад 1000 кримських татар зібралися біля будівлі міськкому партії в Бекабаді, щоб запитати у першого секретаря ЦК КП Узбекистану Рашидова, коли кримські татари повернуться до Криму. Для розгону демонстрації влада застосувала силу. З 8 по 18 жовтня 1966 року в ознаменуванні 45-ї річниці Дня утворення Кримської СР у багатьох містах Узбекистану пройшли мітинги і збори кримських татар. Всі вони були розігнані владою і супроводжувалися масовими арештами учасників. Тисячі побитих, сотні арештованих на 15 днів і 17 засуджених на тривалі терміни. Такий був підсумок святкових заходів. У 1966-1967 році пройшли ще кілька судових процесів проти активістів кримськотатарського руху в Ташкенті, Фергані, Москві, Андижані. Таким чином ми можемо показати, що національний рух перейшов свою активну фазу. Це була ненасильницька боротьба кримських татар за право повернутися на свою історичну батьківщину в Крим. Іншою важливою особливістю періоду середини 1960-х років стало різке зростання інтересу до власної історії і культури кримських татар. Що це означає? Це означає, що вже у вересні 1965 року активісти національного руху вони почали активно збирати дані про втрати в ході депортації, вони почали збирати дані про і відомості про історію кримських татар, про історію зародження Кримського ханства, про різні моменти політичні процеси, які відбувалися з кримськими татарами. І згідно народного перепису, під час переселення і у роки життя на новому місці, саме після депортації мається на увазі, загинуло майже 46% кримських татар. Це були дані активістів національного руху. У цей час все одно ініціативні групи подавали свої звернення. За підрахунками приймальної президії Верховної Ради, за 1965 січень 1967 рік у вищі органи влади надійшло близько 53 тисяч листів і телеграм від кримських татар із тисячами підписів. Всенародне звернення до 23-го з'їзду КПРС підписало понад 120 тисяч кримських татар з усіх регіонів проживання і місць вигнання. До початку 1967 року національний рух кримсько-татарського народу досяг високого ступеня організованості. Його активність змусила владу запропонувати рішення кримсько-татарської проблеми. 21 липня 1967 року відбувся прийом делегації активістів руху представниками політичного керівництва країни. Прийом вів голова КДБ СРСР Андропов. Він повідомив кримським татарам, що незабаром буде виданий указ про реабілітацію кримсько-татарського народу, а питання про повернення народу до Криму вимагає додаткового вивчення. 5 вересня 1967 року був виданий указ президії Верховної Ради СРСР про громадян татарської національності, які раніше проживали в Криму. Він скасовував рішення державних органів у частині, яка мали огульні звинувачення щодо громадян татарської національності, які проживали в Криму, але стверджував, що вони укоренилися на території Узбекської та інших союзних республік. У постанові, що слідувало за указом, говорилося, що громадяни татарської національності і члени їхніх сімей користуються правом, як і всі громадяни СРСР, проживати на всій території Радянського Союзу відповідно до чинного законодавства про працевлаштування і паспортний режим.
Кримські татари сприйняли указ як ключ, що відкрив їм шлях на батьківщину. Вже до кінця вересня 1967 року до Криму прибули близько 2000 кримських татар, однак практично ніхто з них не був прописаний. Куплені кримськими татарами будинками зносили бульдозерами, а людей насильно виселяли за межі півострова. Генерал-правозахисник Петро Григоренко назвав цей указ найбрехливішим і лицемірнішим з усіх, які видавалися щодо кримських татар. Установка на відкритість, спробу діалогу з владою – все це зближувало кримськотатарських активістів з представниками демократичного руху, правозахисниками. Навесні 1968 року почався тісний контакт кримськотатарського та демократичного рухів. У березні 1968 року кримськотатарські активісти влаштували бенкет на честь письменника Олексія Костеріна, захисника репресованих народів. На ньому генерал-правозахисник Петро Григоренко закликав кримських татар не замикатися у вузьконаціональній шкарлупі, порадив їм звертатися за допомогою до радянської і світової громадськості, до міжнародних організацій. Було вирішено провести масову маніфестацію з вимогою повернути кримських татар на батьківщину і відродити Кримську АРСР. Така демонстрація відбулася 21 квітня 1968 року у Черчику Ташкентської області. І, як ви, мабуть, вже здогадалися, вона була жорстко придушена, розігнана, 10 її учасників постали перед судом. Вперше в історії кримськотатарського народу підсудних захищали московські адвокати Софія Калістратова, Леонід Попов, Юрій Поздієв, Володимир Ром. Сталося це з ініціативи Петра Григоренка, який в цей час активно захищав права кримських татар. 17 серпня 1968 року в Москві відбулася демонстрація, приурочена до чергової річниці депортації. Для її участі в демонстрації в Москву прибуло близько 800 представників кримських татар. Серед них були жінки і старші люди, ветерани війни. Але це не зупинило міліціонерів. Кримські татари були затримані і побиті правоохоронцями, а потім під конвоєм завантажені у поїзди і відправлені до місць проживання. У 1968 по 1970 роки пройшли протести над тими, хто відкрито критикував указ від 5 вересня 1967 року і дії влади під час черчикських і московських подій. Найбільший резонанс мав так званий процес 10, матеріали якого розійшлися на Заході великими тиражами. Ці події визначили нове ставлення кримських татар до влади. Останні ілюзії щодо швидкого вирішення кримськотатарської проблеми було розвіяні. Таким чином можна презюмувати, що усі зусилля кримськотатарського народу, а саме кримськотатарських активістів, які виходили на пікети, маніфестації, все це ігнорувалося радянською владою, а самих активних активістів, звичайно, переслідували, і це все були, звичайно, політично мотивовані переслідування. У 1970-ті роки Крим був закритим для кримських татар. Незважаючи на жорсткі виселення і суди за звинувачення у порушенні паспортного режиму, все одно кримські татари оселилися в Криму. Їх було не так багато, і в кримськотатарському русі на той час намітилася така криза. Ініціативні групи залишилися формою організації національного руху. Їхня діяльність знаходила відображення у кримськотатарському самовидаві. Ключові рішення приймалися на республіканських нарадах ініціативних груп. Але масштаби цієї діяльності були вже не так і великі. В 70-ті роки, як і в 60-ті роки, як і в 50-ті роки тривали репресії і арешти по відношенню до кримських татар. На початку 1970-х років були засуджені активісти національного руху, а саме Айше Светмуратова, Лінур Ібраїмов, Джеббар Акімов, Мустафа Джемілєв, Ескандер Куртумеров, Ебазер Халіков, Ріаєт Рамазанов, Іслам Кудусов. Мустафа Джемілєв був одним з тих активістів і представників кримськотатарського національного руху, до якого радянські правоохоронці виявили підвищену увагу. 22 червня 1974 року в узбекському Гулістані він був заарештований вже втретє. 19 липня 1974 року вироком Народного суду Гулістану Джемілєв був визнаним винним за статтею 191 прим. 1 Кримінального кодексу Узбекської ССР і засуджений до 1 року позбавлення волі у колонії суворого режиму. Це політична практика радянської влади по відношенню до найактивніших представників національного руху кримських татар. Незадовго до закінчення терміну стало зрозуміло, що органи поставили
собі задачу і за мету сфабрикувати нову справу проти Джемілєва. У травні 1975 року наглядачі і оперативні працівники колонії здійснили огляд його речей, вилучивши особисті листі і зошити. 4 червня 1975 року, за кілька днів до закінчення терміну ув'язнення, проти нього було порушено нову кримінальну справу за ознаками статті 190 прим. 1 Кримінального кодексу Узбекської СР, і на знак цього Джемілєв оголосив голодування. У цей період ім'я Мустафи Джемілєва стало широко відомим за межами Радянського Союзу. Владі так і не вдалося розправитися із Джемілєвим, але на цей раз влада програла двічі. Вона не тільки не змогла його знищити, але завдяки резонансу в світі, як ніколи, відомою за межами СРСР стала національна проблема кримських татар. Саме тому представники західної преси писали про проблему кримських татар, писали про національну проблему із неспроможністю повернутися на свою історичну батьківщину. І тут слід зазначити наступне. Мабуть, апогеєм переслідування кримських татар була трагедія, що сталася вже в Криму в селі Донське. У червні 1978 року на знак протесту проти переслідувань кримських татар в Криму піддав себе самоспалення Муса Мамут, якому погрожували повторним притягненням до суду за статтею за порушення паспортного режиму. Похорон Мамута показав, що він перетворився на символ руху за повернення на батьківщину, став сприйматися як національний герой. Незабаром після цієї трагедії було прийнято постанову Ради міністрів СРСР про додаткові заходи щодо зміцнення паспортного режиму в Кримській області, яка узаконила адміністративні виселення з будинків і видалення непрописаних сімей з Криму. Наприкінці 1970-х років, першій половині 1980-х років кримськотатарський рух переживав важкий період. Були заарештовані і засуджені найактивніші представники національного руху кримських татар. Це Мустафа Джемілєв, Решат Джемілєв, Ролан Каді, Ільдар Шабанов, Юрій Османов і багато інших. Айше Сітмуратову під загрозою арешту видавили еміграцію, де вона доклала чимало зусиль, щоб познайомити зарубіжну громадськість із національною проблемою кримських татар. А окрім цього, похорони ветеранів руху Бекіра Османова в Криму і Джеббара Акімова в Узбекистані вилилися у справжні політичні маніфестації. На цей період вже було чимало символів, які ознаменували, що кримськотатарський народ і національний рух буде продовжуватись і буде продовжувати свою боротьбу за своє природне право на повернення на історичну батьківщину. І тут ми вже поговоримо про повернення кримських татар в Крим, на кримську землю. Із проголошенням курсу на перебудову почався новий підйом в національному русі. У 87-89 році під тиском безперервних акцій кримських татар, виступів в пресі письменників відомих, звичайно, влада була змушена повернути до кримськотатарської проблеми. На 5-й всесоюзній нараді представників ініціативних груп, що проходила з 29 квітня по 2 травня 1989 року, більшістю голосів було прийнято рішення заснувати на базі існуючих ініціативних груп суспільно-політичну організацію Кримськотатарського національного руху – ОКНР. Що взагалі було причиною для організації саме такої кримськотатарської інституції? Створення ОКНР мотивувалося необхідністю переходу до більш організованих форм політичної боротьби за свої національні права. ОКНР мала фіксоване членство, статут і програму. На першій нараді таємним голосуванням строком на 1 рік була обрана Центральна Рада з 27 членів, ревізійна комісія, до її складу війшло 6 осіб, і голова ОКНР, ним став Мустафа Джемілєв. Великим кроком на шляху поглиблення курсу перебудови країн став перший з'їзд народних депутатів, що проходив з 25 травня по 9 травня 1989 року. Чому саме його ми зараз згадуємо? Представниками кримськотатарського народу на той час, які перебували в Москві, поширювали серед депутатів документи про становище кримських татар, виступали на численних мітингах. Це сприяло тому, що кілька депутатів з трибуни з'їзду нагадали про проблему кримських татар, а потім з'їзд доручив Раді національності Верховної Ради СРСР створити депутатську комісію з проблем кримськотатарського народу. Тобто таким чином політичними інструментами кримськотатари мали змогу вже боротися за свої національні права і відстоювати свою позицію на дипломатичному рівні. Вже в кінці 80-х років кримські татари почали масово повертатися на свою історичну батьківщину – в Крим. 4 доби тривала демонстрація біженців з Ферганської долини біля будівлі Кримського обкому у Сімферополі. Основні вимоги – це забезпечити їх житлом і роботою. В
В кінці червня 1989 року питання було вирішено в позитивному ключі. Незважаючи на всі позитивні кроки, звичайно, ми можемо говорити, що отримання прописки в Криму для кримських татар було на кшталт подвигу. Це дійсно була велика проблема. І тут треба зазначити наступне, що вже за даними ОКНР у цей період в Криму проживало близько 50 тисяч прописаних кримських татар і декілька тисяч, які не мали постійного житла і прописки. На початку вже 1991 року в Криму відбулася ще одна значна політична подія. 20 січня був проведений референдум про перетворення Кримської області на Кримську АРСР. 12 лютого 1991 року сесія Верховної Ради УРСР прийняла закон про відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Автономія постала як територіальне утворення, тоді як кримські татари наполягали на національній автономії. Кримські татари бойкотували референдум, і Центральна Рада ОКНР виступила з кількома заявами протесту проти нашвидкоруч відтвореної Кримської автономії. Замість відновлення незаконно ліквідованої при режимі Сталіна державності кримських татар на їхній території створена ще одна російськомовна республіка. В умовах, коли кримські татари виявилися чужими на власній батьківщині, ідея об'єднання народу залишилася не менш актуальною, ніж раніше. Це стало передумовою для проведення національного з'їзду – Курултаю. Його мета була визначена як об'єднання всіх інтелектуальних, духовних і економічних сил народу для якнайшвидшого вирішення проблем як економічних, політичних, так і соціально-побутових. Основним завданням Курултаю були названі визначення шляхів вирішення національних проблем і вибори постійно діючого органу – Меджлісу. Підготовка Курултаю 1991 року почалася задовго до його проведення. Так, на засіданні Центральної Ради ОКНР була утворена робоча група для вивчення можливості проведення Курултаю. І тут слід зазначити, що з жовтня 1990 року по травень 1991 року відбулася виборча кампанія. Делегатами Курултаю було обрано 255 осіб з різних регіонів проживання кримських татар. Курултай проходив у Сімферополі з 26 по 30 червня 1991 року і увійшов в історію як другий. Перший Курултай, наскільки ви вже пам'ятаєте, кримськотатарського народу відбувся у грудні 1917 року і був розпущений за місяць Кримським обласним військово-революційним комітетом. Таким чином підкреслювалася саме спадкоємність між цими подіями. 26 червня 1991 року засідання Курултаю відкрив глава оргкомітету Сервєр Омєров. Другий Курултай кримськотатарського народу прийняв кілька основоположних документів: декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу, звернення до всіх жителів Криму, звернення до кримськотатарського народу і звернення до Організації Об'єднаних Націй, звернення до президента Радянського Союзу. Курултай обрав Меджліс кримськотатарського народу, головою Меджлісу став Мустафа Джемілєв, його заступником Рифат Чубаров. Проведений через 72 роки національний з'їзд кращих представників народу став символічним проявом перемоги національного руху, якому вдалося повернути значну частину в Крим. Тут слід зазначити, що як і депортація кримськотатарського народу, як і національний рух кримських татар був досить динамічним. Кримські татари, які проживали в місцях вигнання, звичайно, не забували про свою історію, про свій менталітет і, звичайно, про Крим. Таким чином, різними демонстраціями, мирними акціями саме ненасильницька боротьба була тою рушійною силою, якою користувалися представники і активісти національного руху кримських татар. І вже майже через півстоліття кримські татари мали змогу повернутися до Криму і почати вирішувати політичні, економічні, соціально-побутові проблеми як з культурою, так і з житлом, як з політикою, так і з економікою. Взагалі, ХХ століття для кримських татар – це події як і позитивного масштабу, так і, звичайно, негативного. Ми говорили з вами про коренізацію, про вивчення історії, культури власного народу. Ми говорили і про репресивну політику радянської влади по відношенню до кримських татар, коли чимало кримськотатарських інтелігентів були просто винищені. Ми говорили з вами і про участь кримських татар у Другій світовій війні, коли чимало кримськотатарських хлопців йшли на фронт захищати рідну землю. І, звичайно, ми говорили про депортацію. Це геноцид по відношенню до кримськотатарського народу, коли, за деякими підрахунками, я хочу на цьому наголосити, майже 40% кримських татар було знищено. Події минулого століття є справжніми уроками для представників молодого покоління кримськотатарського народу. Це був освітній курс «Кримські татари. Історія, культура, мистецтво». Мене звати Бекір Аблаєв. Дякую за увагу.